В головному управлінні розвідки прокоментували військову співпрацю РФ з Китаєм, Північною Кореєю та Іраном. На думку представника ГУР Андрія Юсова, незаперечні факти співпраці щодо зв'язків РФ з Північною Кореєю і усіх інших є питання. Коли ми говоримо про факти військової співпраці, насправді можна говорити публічно про Північну Корею точно. Далі починаються нюанси. Про факт військової співпраці з Китаєм наразі мова не йде. Ми можемо багато аналізувати товари подвійного призначення, але зрештою це не військова допомога. І не так однозначно справи і стосовно Ірану. Хотіли би значно більше інтенсивно, але це не ті результати, які часто отримує Путін.